Далі поговоримо ми, зокрема, про південний напрямок, про Одесу. Що відбувалося цієї ночі і ранку? Речник Української добровольчої армії південного напрямку Сергій Брачук з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю. Героям слава. Аби мали атаку вночі і зранку, в Києві теж було гучно, є падіння уламків безпілотників, але росіяни також застосовували ракети. Цієї ночі це було не те, що несподівано, але якась певна пауза витримувалася з їхнього боку. Як ситуація в Одесі виглядає? Для початку попрошу описати. Ну, якщо говорити про ракети, то я б не сказав, що пауза, як кажуть, затягнулася. Вона була не досить великою, і вчора пізно ввечері приблизно о 20:40-45, десь так приблизно, пролунав сигнал повітряної тривоги. Перед тим відзначалася активність ворожої авіації на території тимчасово окупованого Криму і над цією частиною акваторії Чорного моря, північно-західна, було очікування того, що ворог може здійснити пуски крилатих ракет авіаційних. То, власне, він це і зробив. Попередньо це ракети Х-59 були використані з тактичних винищувачів, і власне влучання, на жаль, дійсно відбулося. Це суто терористичний акт, тому що ворог намагався влучити саме у рекреаційну зону, де є приватна забудова. Вона дуже там щільна. Ну, це, знаєте, як мурашник такий своєрідний, ця частина Одеси. Тому, на жаль, була пожежа. Це триповерхівна будівля загорілася там. Знову таки ускладнювалося тим, що сигнал повітряної тривоги він не було відбою. Тобто ми розуміємо, що ворог дуже часто використовує тактику подвійного удару, тому рятувальникам це, звичайно, завжди додає складності у роботі. Найголовніше, зразу скажу, підсумок найголовніший, того, що нас немає постраждалих, принаймні до цього часу, на цю хвилину, ніхто не звернувся за допомогою. Хоча додатково ще було пошкоджено, відповідно, 10, навіть трошечки більше там, будинків, різні ушкодження, у когось вибите скло, у когось там навіть вікна повибивало, і, власне, постраждали автомобілі. Безпосередньо два автомобілі вони запалали, от, і декілька ще там уламки, відповідно, дістали їх. Чому ми кажемо про 59-ту ракету Х-59? Тому що є відповідний матеріал, з яким попрацювали, і зараз ми говоримо про саме цю ракету і те, що її бойова частина, вона була з касетними боєприпасами. Тобто можна стверджувати, що били суто по цивільним касетний боєприпас для того, щоб уразити більшу площу. Ну і потім вночі, власне, вже лунав сигнал повітряної тривоги, це шахеди атакували нашу державу. Вони й до цього часу ще певна кількість їх літає, зранку повтор був. Повторення тривоги, це знову-таки пов'язано з шахедами. Зранку заблукав один з Кіровоградської області, летів до Одеської області, але розвернувся і знову полетів за іншим курсом. А вночі частина області, північна частина регіону, використовувалась як транзитний коридор для проходження цих шахедів по інших різних областях нашої держави. Власне, на сьогодні оперативна ситуація є саме такою, якщо по Одесі, по повітряному простору. Сподіваюся, що день буде, ну, хоча б максимально тихим, наскільки це можливо. Наскільки тихо зараз на кордоні, до речі, на придністровській ділянці молдовського кордону? Тому що завтра в Молдові вибори, це такий ключовий момент, мені здається, в житті цієї країни за останні багато років, і росіяни поклали багато зусиль, щоб ситуацію дестабілізувати, можуть бути заворушення, може бути казна що. Росіяни вливають величезну кількість грошей, аби формувати оці сітки з, по суті, колаборантів, які готові працювати проти своєї країни. І ми от чекаємо, ми в очікуванні. Тому що ми розуміємо, що це інша країна, що це їхні справи, але нам треба розуміти, наскільки безпечно будуть розвиватися події. Ну, по-перше, я сподіваюся, це будуть наші сусіди по Європейському Союзу найближчим часом, наскільки це теж можливо. Угу. Звичайно, ми спостерігаємо, моніторимо ситуацію, що відбувається і на кордоні. З боку кордону зрозуміло, що наші завдання незмінні – реагувати на будь-які провокації, які з території тимчасово окупованої території Молдови, це так зване Придністров'я, звичайно, можуть бути. Ми теж це розуміємо, але наші зусилля, я думаю, вони дадуть відповідну реакцію на можливі, я підкреслюю, можливі провокації. Поки що їх не відзначаємо, але інформація щодо підкупу там виборців і не лише, а також можливі якісь заворушення, вона, звичайно, надходить.
Я впевнений, що і спецслужби Молдови, вони зараз, ну, зазвичай не так активно вони діяли, як сьогодні. Я сподіваюся, що вдасться Республіці Молдова зробити абсолютно вірний крок до європейської спільноти і нарешті побороти оте болото виборче щодо боротьби з такими територіями, як от Придністров'я. І сподіваюся, часом повернуть також собі ці історичні землі. Тому що ми розуміємо, що корінь зла, один з коренів зла, тих проблем, які є в Молдові, це саме невирішене це питання так званого Придністров'я. Бо там, де є росіяни, далі продовжувати не будемо. Ми розуміємо, що відбувається. Тому ми адекватно відреагуємо, сподіваємося, що і максимально у сусідній республіці також все відбудеться з тим результатом, який допоможе країні. Тому можу побажати лише в цьому плані успіхів. Як нам працювати з українцями у Молдові, з українською діаспорою, яка почасти не обирає проєвропейський шлях? Це дуже печально, але якщо поспілкуватися з окремими представниками українських громадських організацій там у Молдові, в Бельцях і в інших містах, то жах бере від того, що вони говорять. Я чув, як це ви з попереднім колегою, з попередньою колежанкою обговорювали в етері. Це абсолютно правильно. Підіймаєте цю тему, і тут мова про, в тому числі відверто, контрпропаганду інформаційну з нашого боку, тому що ми розуміємо і знаємо, і відчуваємо, і слухаємо, і бачимо, особливо ті прикордонні регіони, як донедавна розповсюджувалося і російське телебачення, і російське радіо. Сьогодні, зокрема, в Одеській області цим почали просто більш активніше боротися нарешті. Сьогодні технічні можливості для цього знаходяться в обласної військової адміністрації відповідно з тими технічними службами. Щоб глушити, вибачте, сигнали? На сьогодні так, це для нашого боку, але я кажу саме про контрпропаганду, тобто це роботу з нашими громадами, з нашими етнічними українцями, з яких, до речі, я, наскільки мені відомо, у ну, давайте так, на себе не буду брати таку ж величезну сміливість. Я думаю, що у більшої половини з них є паспорти України. І, до речі, коли проводили там відповідну, ну, навіть не мобілізацію, а спробу мобілізації з початком повномасштабного вторгнення Росії проти України, то в Придністров'ї оголошували відповідні там режими, то я вам скажу так, що більша частина так званих придністровців, особливо чоловічої статі, вони чомусь сідали в автомобілі і рухалися, намагалися рухатися у бік України або у бік Республіки Молдова. Тобто за великою могучою недоросією ніхто не хоче воювати, бо розуміють, що таке русський мір. З іншого боку, в головах дійсно багато чого відбувається. Тому контрпропаганда з нашого боку, тому що це не лише молдавське питання, насправді. Це питання і для нашої безпеки національної важливе в тому числі. Тому сподіваюся, після повномасштабного вторгнення ці висновки вони будуть мати якусь практичну реалізацію для того, щоб ну трошечки допомогти людям розібратися, як ви кажучи, в тому, що відбувається і відбувалося до цього часу. Правда. Поговоримо ще про одну новину про Росію, як не дивно, але мені хочеться це проговорити, бо мені здається, це буде приємно. Санкт-Петербург, два райони міста залишилися без світла. Ситуація поки не до кінця є зрозумілою. Можемо аналізувати ті повідомлення, зокрема, які є в соцмережах, про те, що стався якийсь гучний вибух, потім світло зникло. Коли такі ситуації чіпають саме оці недоторкані два міста, Москва і Петербург, який це має ефект? Тому що якщо в якійсь таракані немає світла, то це радше якась рутинність, ніж щось незвичайне. А от у Петербурзі, ну, вже може бути не так. Ну, зазвичай приємно, але замало. Зразу хочу сказати, наскільки мені відомо, то це Виборгський і Приморський райони Санкт-Петербурга. Ну, це має бути у всіх районах. А в будь-якому разі, дійсно, якщо це буде більш активно, виникати і хлопки якісь там, можливо, хтось відчинятиме двері, як сьогодні Брянськ відчиняв для свіжого повітря, там заводські вікна, перш за все, то звичайно це викликатиме і певні настрої, а нам за що, да? Перш за все. Але треба це повертати, треба активізувати цю роботу, тому що це те, що впливає на емоції. Психологічна складова, вона, до речі, у росіян теж дуже тонко і дуже чітко прописана в їхніх відповідних концепціях і стратегії ведення бойових дій сучасності. Тут можна ознайомитися, є відкриті джерела, де про це росіяни, не приховуючи, говорять, як впливати на населення, створюючи
ну, скажімо так, відповідні настрої, я так обережно, відповідні настрої емоційні. Нам треба це використовувати максимально, абсолютно вірно говорите, Москва і Санкт-Петербург. Тому що, ну, тому Таракань, то така справа важлива, якщо по заводу, а для місцевого населення, якщо воно там чоловіче особливо ще є, то вони половина або на цвинтарях, або на так званому СВО, а третє там горілку п'є, можливо. Так що по цих містах треба працювати, тим більше, ну давайте говорити відверто, це ж також оборонка російська, це законні воєнні цілі, абсолютно. Ну, тут треба це робити. В будь-якому разі маленькі такі новинки, але вони приємні, я тут з вами погоджуюсь. З маленьких новинок іноді виходять дуже великі наслідки. Знаєте, це як це... Давайте для росіян, вони ж вас дивляться 100%, вони люблять, вони, як там, православно-комуністична зараз країна, не до імперії, так? Вони, як кажуть, із іскри вас горіться пламя. Вони ж Леніна люблять, я їм процитую. Дивляться, і дуже часто, на жаль, і щось там підрізують з ефіру, але з одного боку така увага і приємна, хоча не знаю. Хай собі буде. Значить, правильним шляхом ідете, товариші. Ой, ну хай буде, цитата така цікава, звісно. Guardian пише, що, до іншої теми, що французька влада готова приймати у себе дезертирів російських, ті, які воювали проти нас, можливо, на наших територіях, не тільки на Курщині, точно. І от вони поїхали в Францію, попросилися «спасіте, помогіте». Чи правильно це? Я не француз, і мені кажуть не вирішувати, але як українець скажу, що це абсолютно неправильно. Ну, по-перше, це може бути легалізація будь-якого лайна ФСБшного. Ми ж це прекрасно розуміємо, що легенда вона не створюється за один день. Вон подивіться по Україні, скільки ще там кротів у нас вилазить, і це ми ще не про всіх знаємо, особливо там на різних щабелях і влади в тому числі. То, звичайно, французи дуже ризикують. Якщо вони таким чином хочуть виправити дещо ситуацію демографічно-етнічну, якогось населення має стати більше. Ну, це теж не вихід ситуації, бо не стільки там багато вони тих дезертирів приймають. Ну, хай вони краще їх відправляють там в Руський добровольчий корпус, хай вони вийдуть зі зброєю в руках, визволяють свою країну. Хай підготують, оце був би варіант, наприклад. А так матимуть дезертирів так, дармоїдів, які на французькі кошти будуть розказувати про російську опозицію, як вона бореться з режимом Путіна. Це буде в кав'ярні, це буде під каву, можливо, вино, під тістечка і такі історії, від яких будуть плакати дуже вражені цим французи. Ну, я не знаю, ну це французам вирішувати, але мені здається, це неправильно. Та просто там вже є кому розказувати про російську опозицію. Карамурза і компанія, ох, наговорилися вже там, наслухаєшся, іноді думаєш, що з ними. Тому я не знаю, скільки треба ще шість цих. Я не дуже часто, взагалі, мені здається, не говорю про вислови Путіна, бо це здебільшого позбавлено будь-якого сенсу. Але тут насправді була одна фраза від нього в останніх його спілкуваннях з російськими пропагандистами, де він згадав про те, що йому треба міцний мир. Тобто він говорить про те, що не треба там укладати мир на неділю, чи на тиждень, чи на два тижні, а саме якийсь міцний мир. Це щоб що? Це якась реакція певна на план перемоги України? Чи як? Як розуміти ці слова? Чи треба їх розуміти? Ви знаєте, мені зараз скажу, я теж його відслідковую, тому що це професійно, необхідно робити. Мені сподобалось, як, з якими емоціями він висловлювався про те, що буде надалі боротися з НАТО. Я не є там психіатром, не є психологом, але в той момент мені здалося, що він трошки присів на пляшку. І чи взагалі, знаєте, я повірив ту версію, що їх там 10 тих путіних є насправді. Бо це якийсь я був новенький, і він якось кряхтів, коли казав, що перемога буде за нами. І в будь-якому разі, я думаю, що проблеми сьогодні кремлівський режим, він вже відчуває, і в нього є страх, хто би що не говорив. Є страх від того, що, ну скажімо так, те, чого вони очікували, воно, м'яко кажучи, не відбудеться. Тому всі їхні висловлювання, всі їхні дії є певним таким сценарієм запрограмованим з одного боку. Вони мають про це говорити, а з іншого відчувається страх. Ну, поспостерігайте вон за ним, будь ласка, за цією мімікою. Я ж кажу, можливо, це конспірологія з мого боку, я її ненавиджу цим займатися, але тим не менше.
Нам професійно треба на це дивитися. А нашій аудиторії, я думаю, нашим громадянам не обов'язково це навіть і показувати, аби не виникало якихось таких різних дурних думок, в тому числі. Нам робити своє. Оце я знаю точно. Безумовно, просто йде контроверсія в самих його словах. З одного боку, він клянеться, що Росія готова продовжувати війну проти України. Ми бачимо всю цю співпрацю з Північною Кореєю, всі ці корейці, які будуть тепер воювати проти нас. Але з другого боку, знову продовжується це топтання на місці цих стамбульських перемов. Тобто він говорить про те, що вони там тільки готові на базі стамбульських перемов про щось говорити. Можливо, це просто продовження гри, коли Путін хоче показати, що це, мовляв, от Росія. Ми готові до перемови. Це проблема в Україні, що от вони не хочуть. Ну, звичайно, цей наратив, він присутній, і він просувається росіянами, не лише Путіним, а його оточенням, зокрема, і Лавровим, в тому числі, вони знову витягнули. Ну, періодично дивіться, то ядерка, якщо про перемовини, то так звані там стамбульські домовленості, хоча я не розумію, в якому форматі і взагалі, чи були ці домовленості, зустріч була, обговорення якісь були, далі, як кажуть, не пішли, слава Богу. Тому, звичайно, треба ці певні наративи намагається кидати не для української аудиторії, це зрозуміло, і навіть не для української влади. Все це він демонструє на Захід, намагаючись знайти чергового Орбана. Можливо, одного Орбана як аргументу для Євросоюзу сьогодні замало. Сподіваюся, таких не буде. Але треба відпрацьовувати свій сценарій. Вони його відпрацьовують. В будь-якому разі, те, що вони говорять, це зрозуміло. Те, що вони будуть продовжувати найближчим часом війну, теж ми це бачимо, поки не отримують дійсно по своїх мордяках так, що будуть скавчати вже остаточно. Я думаю, що на сьогодні от вони все рівно намагаються запалити той світ, і ці джерела різні ми бачимо, і цю вість зла, яка сформована. Отут треба Заходу колективному, ви знаєте, дещо повчитися, як тоталітарні режими вміють швидко гуртуватися і швидко приймати рішення. Але все рівно, знову таки, щоб зараз нікого в зраду не загнати, я впевнений, що ми переможемо. Давайте говорити і про це в тому числі. Бачу повідомлення від Міністерства оборони Румунії. Зараз буду його з румунською перекладати. Румунія піднімала свою винищувальну авіацію близько 2:30 ночі. Йдеться про те, що зафіксували радари повітряну малу ціль, яка рухалася з Чорного моря приблизно за 45 кілометрів від жудецю Тульча. І йде мова про те, що цей об'єкт міг залетіти на територію Румунії зараз, секунду, на 19 кілометрів в глибину самої території. Якщо говорити про оцей інцидент, то тут він виглядає дещо серйознішим і дещо більшим промацуванням Росії реакції самої Румунії, до речі. Тому що раніше, якщо ми говоримо про там знаходження якихось уламків, то це відбувалося буквально в самому примежі, там внизу Буджаку, внизу Бесарабії. Тобто це було буквально декілька метрів, там менше кілометра за кордон. Це можна, ну, дуже теоретично розглядати як випадковість. 19 кілометрів – це вже точно не випадковість. Це підвищення якоїсь ставки, чи це могла бути якась просто помилка? Чи будемо тут спекулювати і припускати тільки? Я кажу, що навіть 40 кілометрів – це вже не випадковість. З власного досвіду, що це цілеспрямовано направляли туди малу цю ціль. Ну, швидше за все, могла це бути і Гербера, наприклад, яка визначається там як безпілотник ударний, в тому числі. Але це провокування подальшої ситуації, знову-таки, намагання, я не знаю, мусити збити цю ціль, ну це було би добре. Я думаю, що, звичайно, румуни, вони діють за алгоритмом НАТО. Тут треба теж про це сказати, відповідно. Але, ну, скільки можна говорити про те, що треба приймати рішення, це все лайно збивати. Ну, далі буде гірше. Ми ж це прекрасно розуміємо, якщо ця ситуація от таким чином розглядається, що сьогодні 40 кілометрів, завтра 19, от уже бачите, потім буде цілеспрямовано залітати. Що має статися? Має залетіти до якогось румунського села, такі вже це вже було. Де далі? Там до Бухаресту летіти? Не знаю, рішення приймати румунам і НАТО. Треба це все збивати. Ну, нам простіше про це говорити. Давайте Румунію похвалимо все-таки, тому що це одна з небагатьох єдина. От, до речі, це одна з небагатьох країн, яку я завжди хвалю. Не тому, що вони сусіди, не тому, що вони там патріоти передають, а тому, що вони наших і багатьох людей прийняли. І взагалі Румунія
У нас були певні, скажімо так, геополітичні моменти вже в новітній історії. Ми пам'ятаємо про них. Кожен дбав про своє, але хтось більше. Так от, щодо румунів, вони себе проявили, на мій погляд, дуже дієво і дуже гарно по відношенню до України. Дуже чітко свою позицію демонстрували. Я думаю, що вони навчені, на відміну від угорців, все-таки оцим комуністичним минулим своїм у тому числі, і тому так реагують. Бачите, угорці, вони виявилися взагалі якимись манкуртами і без пам'яті, історичної в тому числі. А румуни треба віддати належне. Молодці, респект. Та, по-моєму, це найкраща країна зараз наших сусідів, тому що є питання до Польщі, на жаль, є питання до Словаччини, є питання до Угорщини, є питання до всіх, поки сподіваюся... До румунів немає. Єдине, що не збивають. Але знову-таки ми перекинули це на алгоритм. НАТО. Це питання вище. Румуни готові. Ну, скажу так, то спілкування, яке я маю особисто, готові до багатьох речей, але є штаб-квартира НАТО. Я сподіваюся, я догадуюсь про що. Це було би дуже. Я думаю, так. Дякую дуже. Речник Української добровольчої армії Південного напрямку Сергій Брачук з нами був на зв'язку. Повернемося ми з новинами вже об 11:00. Не пропустіть, ідемо оновлювати хутко для вас випуск.